Еще раз, если финансирование школ за 2019-2021 год, то Радовская спецшкола финансировалась у 2019 года 17 миллионов, у 2020 на 15,7 миллионов, у 2021 года 19,1 миллионов. Кременчугская спецшкола в 2019 году 14,5 миллионов, у 2020 года 13,5, у 2021 года 19,6 миллионов. Якщо округлити, якщо порахувати утримання дитини в рік, то в Радівській спецшколі нам виходить дитина в 330 тисяч в рік. Звичайно, виникло питання стосовно ефективного використання коштів і приміщень, які у нас є в закладах спецосвіти. Якщо ми об'єднаємо дві школи, у нас звільняється кількість класів 4, кількість вихідних груп 2, кількість ставок 45 і 2, і, зокрема, економія бюджету буде складати 7,4 мільйона. Для того, щоб продовжувати функціонування роботи ефективного використання даних приміщень, ми зробили візуалізацію приміщення, яка вже може бути під військовий ліцей, і передбачаємо створення на базі Радівської спецшколи, звичайно, з військового ліцею. На жаль, колеги, не можу вам показати.